І вітаю глядачів каналу «Миколаїв». Це програма «Гаряча лінія». Я Тетяна Мілякіна. Щодня ми ходимо на роботу, на підприємство різної форми власності, спілкуємося з роботодавцями. Виникають різні питання, в тому числі і проблемні питання. До кого, до яких органів звертатися з цими проблемними питаннями, хто захистить і роботодавців, і працівників цих підприємств? Можливо, на частину цих питань ви можете сьогодні отримувати відповідь, адже ми маємо сьогодні співрозмовника, я хочу представити, голова Державної служби України з питань праці Роман Чернега. Вітаю вас, пане Романе, в нашій студії. Дякую, що ви сьогодні з нами і спілкуєтесь з нашими глядачами з актуальних питань. Ну, перше питання таке загальне. Сьогодні ви на Миколаївщині з робочим візитом. Власне, яка мета цього візиту? Давно візит планувався. Це робочий візит, зустріч з колективом територіального управління Держпраці, зустріч з колективом експертно-технічного центру державного підприємства, який входить в сферу управління нашого, а також, скажімо так, підведення певних підсумків за 9 місяців цього року про те, що вдалося зробити, які невирішені залишились питання, ну і, безперечно, обговорити напрацювання і ті плани, які ми плануємо реалізувати у 2017 році. Вже зустрілися з губернатором, так і будете на підприємствах? Так, ми сьогодні мали зустріч з Олексієм Юрійовичем, обговорили, власне, ті питання нагальні, які стосуються в області щодо боргів по зарплаті, нелегального працевлаштування. Безперечно, залишаються дуже серйозними питаннями безпеки на виробництві, тобто питання охорони праці. Ну і сьогодні також відвідуємо «Зорюмашпроект», подивимося, як у них справи. Власне, в цих питаннях це буде, безперечно, такий візит ввічливості, знайомчий. А чому саме це підприємство обрано? Ну, ми не маємо якогось там критерію, куди мали би поїхати, подивитися. Таке було прийнято рішення, тому будемо сьогодні спілкуватися і з керівництвом, і з колективом подивимося. Ваша державна служба відносно молода, так, завершується об'єднавчий процес кількох управлінь. Власне, чому саме прийнята така модель? Свого часу уряд прийняв рішення оптимізовувати ряд державних органів. Сюди попала і колишня інспекція з питань праці, і Держгірпромнагляд. В результаті, власне, утворилася Державна служба з питань праці, і ми, крім функцій цих названих органів державних, отримали ще частину функцій, які виконувала санепідемслужба в частині гігієни праці і здійснення дозиметричного контролю на робочих місцях. Викликано, очевидно, тим, що велика, скажімо, недовіра народу, людей до державних чиновників. І уряд прийняв рішення іти шляхом оптимізації з тою метою, щоб зменшити навантаження на бізнес, так, збільшити можливість спілкуватися в одному органі по всіх питаннях, які є суміжними, а саме питання праці чи трудове законодавство, тобто зайнятість, чи питання охорони праці, гігієна праці, тобто профзахворювання і суміжні речі, могли вирішуватися все в одному державному органі. І я вважаю, що така ціль досягнута, тому що ми, крім оптимізації, маємо і економію бюджетних коштів, ми маємо, скажімо, більше як на 50% ми скоротили взагалі оці функціонуючі державні органи. Тобто, якщо десь по всій державі паралельно існували ці структури, то зараз це все один державний орган. І це дає можливість, як я вже сказав, по суміжних питаннях в одному кабінеті, м'яко кажучи, так, чи вирішити ті проблеми, які турбують залежно чи роботодавця, підприємця, чи працівника, якщо він вбачає, що незаконно там з ним поводяться на виробництві, на підприємстві. Ви сказали, що треба відновити довіру до чиновників. Власне, як це зробити стосовно вашої служби безпосередньо? Це, мабуть, повсякденна складна робота. Це не відбудеться за день і, мабуть, це не відбулося і за рік, так? Але ми щодень, і сьогодні ми про це говорили на зустрічі з колективом, ми поспілкувалися, я мав можливість
довести нашу точку зору про те, як ми плануємо свою роботу, як ми її робимо, і водночас послухати ті проблеми, які існують тут в територіальному управлінні в Миколаївській області. Але крім того, крім повсякденної роботи, яка повинна виконуватися, я переконаний, тут інакших варіантів немає, тільки ефективно, не на шкоду нашим, скажімо так, соціальним партнерам, так? А це знову ж таки роботодавці і працівники, які там об'єднуються у профспілкові органи, чи є поза ними, але тим не менше в жодному випадку їхні права не повинні бути порушені. А якщо, на жаль, такий факт має місце, то ми повинні прикласти всіх зусиль, щоб це порушене право було відновлене. Ну і власне десь також робота проводиться в рамках соціального діалогу, який на рівні держави. Він непогано, на мою думку, функціонує. І підтвердженням того є, що ми нарешті в цьому році, орієнтовно місяць тому, урядом було підписано нову генеральну угоду, трьохсторонню генеральну угоду між власне урядом, профспілками і роботодавцями. Такої угоди не було з 2012 року. Вона закінчила свою дію ще попередня, і вона до цього часу не отримала нової редакції. І зараз я вважаю, що завдяки отакій спільній роботі профспілок, роботодавців, представників виконавчої влади ми маємо результат. Безперечно, вона не ідеальна, так? Там є Власне, трудова угода, це генеральна так, угода, так, генеральна але угода. вона закладає засадничі положення, і саме основне, вона дає такий позитивний меседж для суспільства про те, що відбувається співпраця, відбувається діалог, відбувається спілкування. Це те, чого ми раніше, на жаль, не мали, і все відбувалося десь в такому більш-менш Є дієвий авторитарному. орган, який може на проблеми вирішувати проблеми безпосередньо всіх Ми, працюючих, так? скажімо так, також частина цієї роботи, не все на нас зав'язується, але безперечно соціальна сфера, зокрема трудові відносини, праця, вона є дуже чутливою в суспільстві, гідні умови праці, заробітна платня і виникнення різного роду непорозумінь, м'яко кажучи, так, в цьому напрямку можуть спричиняти різного роду соціальні напруження, соціальні вибухи і таке інше. Тому на нас покладається дійсно серйозна функція, і ми намагаємося реалізовувати її якомога ефективніше. Держпраця – це все ж таки відповідна служба чи орган державного нагляду? Ми говоримо і намагаємося таким чином збалансувати свою роботу у планах своєї роботи, щоб і превентивна робота, тобто роз'яснювальна, попереджувальна на недопущення якогось порушення законодавства, була збалансована з наглядовою роботою. Тому що ми побачили за період дії так званого мораторію на здійснення будь-якого державного нагляду перевірок про те, що все заборонити, воно також не йде на користь. Мабуть, на жаль, я не говорю про весь бізнес, але про його частину. Коли ми не могли здійснювати повноцінний державний нагляд, ми побачили дуже велику кількість порушень, зокрема в частині трудового законодавства. Це підтверджувалося тими навіть не однією тисячею звернень, які надходили ще в попередню інспекцію з питань праці щодо незаконного звільнення, ненарахування там компенсаційних виплат, ненадання відпусток і таке інше, все, що було пов'язано з цим. І уже зараз, коли, скажімо, ми відновлюємо більш-менш повноцінне функціонування, і, зокрема, в частині здійснення нагляду, перевірок, хоча я дуже не люблю це слово перевірка, але ми його А як маємо. замінити синонім, які перевірка? Співпраця може бути, так, з Ми роботодавцем? зараз, враховуючи міжнародний досвід і змінюємо цілий ряд нормативних документів, на основі яких в майбутньому будемо працювати, закладаємо таке поняття, як відвідування. Інспекційне відвідування. Тобто це не буде як перевірка, це буде інспекційне відвідування. Воно співзвучне з тим поняттям, яке є і в країнах Європи, в Європейському Союзі, в положеннях Конвенції Міжнародної організації праці. І, власне, воно
Ну, може, і на слух воно сприймається навіть дещо не так Не різко, так, як так. перевірка, так? Тому що чому такі нарікання були? Приходить на перевірку. Скажіть, будь ласка, який от такий ланцюг від працюючого до вашої служби, представник вашої служби на підприємстві? Хто він? Інженер з питання охорони праці, які його функції? Щоб люди безпосередньо знали на підприємствах різної форми власності, куди звертатися, до якої особи? Ну, тут трошки не так. У нас наших інспекторів безпосередньо на підприємствах немає. Немає. Так, ми як відособлений державний орган, але ми маємо добру комунікацію з профспілками, які доволі часто, особливо на великих підприємствах, мають своїх громадських інспекторів, які можуть надавати інформацію в першу чергу роботодавцю, що от ми бачимо, до нас звернувся працівник. Так, тут є певні непорозуміння в частині трудового законодавства. І попробувати вирішити це питання без нашої участі на самому підприємстві. Так? Тому що є колективний договір, є на підприємстві профспілка, яка також має свої повноваження і права, є адміністрація, там, керівник чи власник, і вони пробують самостійно домовитися, так би мовити. Поступово, так, по всіх Поступово, так вступаємо. чи це не суттєве питання, його можна вирішити там за якийсь час, так? Але коли вже не досягають згоди, тоді вже звертаються до нас як до державного наглядового органу, і ми вже тоді відповідно використовуємо інструменти нашого впливу. Ми можемо здійснювати цю перевірку на сьогодні, подивитися, наскільки викладені у цих скаргах працівників, чи заявах, чи зверненнях до нас факти відповідають дійсності, і відповідно вже тоді вживати заходи Так, реагування. давайте ще конкретні, можливо, приклади нашим глядачам. От заробітня плата, порушення умов праці, так, з точки зору техніки, забезпечення умов праці. Які ще приклади, до яких можуть до вас звертатися, по яких звертатися до Ну, вас? так звані понадурочні не виплачують. Та? Людина працює не 8 годин, а працює 12 і працює кожен день. Та? Це вже зовсім інша, повинна проходити оплата. Цього доволі часто, на жаль, не роблять. Людей не відправляють чи не дають можливість піти у відпустку. Особливо ми стикаємося з одинокими матерями, так, які мають право на речі поза межами загальних правил там іти у відпустку там раз в рік чи 2 рази в рік по графіку, як підприємство домовилося з профспілкою і з адміністрацією, так, а якщо немає профспілки, то з працівником і з керівником підприємства. Безперечно, велику увагу приділяємо колишнім учасникам АТО. На жаль, трапляються випадки, коли хлопці чи дівчата, які були призвані з того чи іншого місця роботи, повертаються, коли вони відслужили, і їх назад не беруть. Це є пряме порушення вимог законодавства, і ми тут вживаємо всіх найоптимальніших і, не побоюсь цього слова, жорстких заходів для того, щоб це підприємство цю ситуацію якнайшвидше виправило, тому що тут до цих категорій громадян нас особлива увага, особлива опіка повинна бути, і ми тут не шукаємо жодних там, знаєте, якихось превентивних речей, а діємо зразу так, щоб ця людина або пішла на роботу, або отримала ті всі компенсації і так Компенсація, так. далі. Особлива увага приділяється нелегальному працевлаштуванню. Це наша біда нашого часу. Це біда не тільки в плані десь певному такому, знаєте, і моральному, тому що люди самі доволі часто погоджуються працювати в тіні, як ми називаємо, так? Вони є, вони громадяни, але так виходить, що вони Незахищення з будь-якого жодним. боку, так. І особливо актуально настає питання захисту, коли, не дай Боже, трапляється нещасний випадок, або людина ще гірше гине на підприємстві. Якщо вона не оформлена, значить ні вона, ні її родина не отримує жодних ніяких компенсацій, і сім'я залишається сам на сам зі своїми проблемами. А Держслужба в таких випадках може надати допомогу певну? Чи ніяку в такому випадку? Ми в таких випадках, коли є факти і ми отримуємо повідомлення про те, що таке відбулося, але людина не оформлена, ми практично тут є безсилими. Безсилими, так. Але за зверненнями ми
пробуємо таким шляхом піти, щоб подивитися, чи можна ці відносини пов'язати якось з трудовими відносинами. Можливо, був якийсь договір цивільно-правового характеру, можливо, там якась там інша була форма, можливо, були якісь записи, що цій людині щось доручали, але це вже тривалий процес, це вже навантаження, ну, певне, на родину. В першу чергу з моральної точки зору, але, ну, на жаль, ми далі маємо такі випадки, і от навіть сьогодні, користуючись ефіром вашим, я думаю, що нас будуть бачити і бізнесмени, в тому числі, і особливо працівники, звернутися і всім рекомендувати оформляти трудові відносини, оформляти договори для того, щоб себе хоч якимось чином захистити в майбутньому, тому що це не тільки особисте життя і здоров'я людини, це так само доля їх дітей, родини, не дай Бог, що. Ну, важко з вами не погодитись, звичайно, так треба робити. Давайте поговоримо про відповідальність, яка покладається на роботодавців у випадку порушення вимог законодавства. Що, власне, яка ця відповідальність? Ну, у нас кілька видів відповідальності, і, в принципі, всі вони застосовуються, і адміністративна, і кримінальна відповідальність є до роботодавців, в залежності від того, наскільки порушення є грубим, і в тій чи в тому чи іншому напрямку. Скажімо, за ту саму нелегальну працю, так, коли людина допустила на роботу працівника і не повідомила у фіскальну службу, не уклала контракт, а людина вже там працює на крані, або робітник на будівництві носить цеглу, чи виконує будь-яку роботу. За це є штраф. Тобто накладається відповідна постанова, і за такого одного неоформленого працівника ми накладаємо більше 40 тисяч гривень штрафних санкцій. Це доволі серйозно, і, на жаль, це трапляється саме в ланці середнього і малого бізнесу. Найбільш такі групи ризику, чи сфери, чи галузі ризику, так, це у нас будівництво, це сільське господарство, особливо сезонне, це та ж сама сфера обслуговування, готельно-ресторанний бізнес, інколи легка промисловість. Тому що великі підприємства, де працюють тисячні колективи, таких випадків немає. Да? На всіх не вистачає, як кажуть самі власники таких підприємств, конвертів на всіх не вистачить. А власне там, де ми бачимо, ну, ми можемо з вами зайти в будь-який ресторан і запитати, скільки в них оформлених працівників. Як правило, ми чуємо один, двоє, троє, а бачимо, що офіціантів працює 10. Так, і, на жаль, чомусь цей підприємець чи фірма навіть на мінімальну заробітну плату не оформляє цих людей. І, ну, які можуть бути наслідки, ми вже тільки що про це знову ж таки говоримо. А, до речі, ви можете перевіряти приватні, державні, в різних галузях, в різних. Так? Будівництво, це і медицина, так? Немає значення. Немає значення, так. Знайдений певний перелік порушень. Складається там протокол цих порушень. Угу. Далі що відбувається? Суд направляється, чи як це процедура? Якщо ми говоримо знову ж таки про сферу трудового законодавства, йде по одній процедурі. Якщо ми говоримо, наприклад, порушення знайшли в сфері охорони праці, так, і ми бачимо, що працює там кран, який не пройшов технічну провірку, який там навіть зовнішні ознаки враження металу ми бачимо, і є небезпека того, що він може просто розвалитися або працювати з загрозою для життя людей. Ми складаємо відповідні приписи, рекомендуємо призупинити це виробництво або його частину якусь. Ну, знову ж таки, беремо той самий кран на будівництво. Якщо підприємець чи компанія юридична особа мається на увазі, цього не робить, ми направляємо матеріали в суд, і відповідно за рішенням суду ми вже зупиняємо те чи інше виробництво. Крім того, на керівника складається відповідна адміністративна притягнення до адміністративної відповідальності, порушення умов праці, охорони праці. Якщо це ми говоримо в тому числі про нелегальну зайнятість, то складається постанова про притягнення до адміністративної відповідальності. Хоча бувають випадки, що
людина може бути і притягнена в межах 172 статті Кримінального кодексу і до кримінальної відповідальності. Але ми, знову ж таки, переслідуючи мету, в першу чергу попередити, там, роз'яснити, а не зразу наказувати, намагаємося все ж таки проводити таку роботу, щоб людина відчула. У нас найбільше люди бояться от штрафної санкції, да, коли їх карають певною сумою коштів. Mm-hmm. І саме тут от, питання розміру фінансових санкцій і зараз стоїть на порядку денному обговорення при розгляді змін до нормативно-правових документів, які є основою для нашої роботи. А, до речі, ініціатором звернення з певних питань може бути окрема особа чи колектив. Хто може звернутися до вас? Ну, звертаються насправді всі, хто бажає, так? І mm-hmm. хто вважає, що порушене право. Але тут є нюанси по закону про особливості здійснення нагляду у сфері господарської діяльності. По цьому закону, по питаннях порушення трудового законодавства, може звертатися будь-хто, і це є підставою для того, щоб ми вийшли на позапланову перевірку. Так? Тобто людина, компанія, народний депутат, депутат місцевої ради, чи колектив, чи профспілка. Тобто незаконно звільнили, не виплатили компенсації, не дають відпустку, інше. Якщо ми говоримо про сферу охорони праці, то тут справа дещо складніше, може бути звернення, знову ж таки, тільки фізичної особи, якщо є наявні порушення. Або, наприклад, звертається народний депутат і угу. дає до свого звернення там, матеріали угу. також колективного звернення чи фізичної особи про те, що от працює незаконна газова заправка з ржавілими цистернами, і там без всякого обладнання люди ходять невідомо з якою кваліфікацією, і там заправляють ці машини, і це в будь-який момент звичайно, може... про яку безпеку можна говорити. Тому от воно відбувається таким шляхом, і ми зараз, ну, ми безперечно маємо підставою це рішення в якихось кримінальних справах, рішення суду, рішення слідчого, прокуратури, про те, що от там треба піти, бо тут порушена кримінальна справа незаконного обігу, наприклад, певних товарів. Ми сьогодні говоримо про дотримання законодавства. Питання до вас як до чиновника, який таку відповідальну посаду займає. Чи заповнили ви вже і подали електронну декларацію? Вчора перед від'їздом мені вдалося якось, тому що система насправді висить цілий тиждень, але цілий день я на робочому місці намагався війти і якось... Видно, десь хтось почав щось виправляти, появилася чи зменшилася кількість відвідувачів сайту національного цього антикорупційного, і декларація успішно зареєстрована. Вам вдалося це зробити. Нас залишається кілька хвилин буквально до завершення програми. Можливо, є побажання звернення до миколаївців, є можливість звернутися. У мене традиційно, я бажаю в першу чергу миру на нашій землі, в цілому в державі, на території Миколаївської області, щоб не було ніяких підстав для переживань того, що може щось відбутися непоправне в нашій державі. А якщо говорити з такої професійної точки зору, я закликаю всіх, і бізнес, і працівників працювати в межах чинного законодавства. Тоді буде менше проблем, тоді і менше буде роботи в нас, як в чиновників, які приходять з такими неприємними відвідуваннями і здійснюють не завжди популярні речі, але, на жаль, закон один для всіх. Ви вже говорите відвідування, власне, не перевірки, а відвідування. Я вам дуже дякую за участь у нашій програмі. Дякую. Я нагадаю, у нас був в студії голова Державної служби України з питань праці Роман Чернега. Я дякую вам, шановні глядачі, за увагу. На все добре.